Декламую вірші. Знаю, не один. Різні їх учити, не жалів годин. Як мені вдалося, слухайте самі. Ви розповідали тут віршики, правда? Я чув сьогодні. Знову сьогодні в бібліотеці для дітей зустрілися наші маленькі читачі з Василем Васильовичем Галасом, який неодноразовим гостем є нашої бібліотеки, учасником різних заходів, зустрічей. Мирослава Хруник додає, що поет часто відвідує бібліотеку з друкованими подарунками. За роки їх знайомства вже назбиралася міні-бібліотека. Великий пласт у моїй творчості займає саме праця для дітей, в ім'я дітей. Бачите, на цій викладці дуже велика подяка колективу бібліотеки Мукачівської, яка зберегла дуже-дуже багато видань з моїх попередніх тиражів. Їх десятки. Я на Закарпатті видав більш як півсотні, вже сам збився з рахунку, скільки проєктів, книжок, плакатного типу проєкти. Саме плакатний проєкт цього разу презентував поет. Головне правило для нього – дарувати свою творчість, а не продавати. Каже, що були часи, коли доводилося видаватися навіть за власний кошт. З спонсорами проблема, спонсорської допомоги нема, не дивлячись на те, що попит на моє на роки вперед. Заклади освіти, культури просять, пишуть, цікавляться, коли. Поет має традицію дарувати школярам книжки до першого та останнього дзвоника. Цього року до останнього дзвоника підготував книжку під назвою «Мовою метеликів». Та видати її на Закарпатті через відсутність меценатів так і не вдалося. Натомість читати її будуть школярі Харківщини та Полтавщини. Василь Галас сподівається, що до 1 вересня все ж вдасться її видати і в нашому краї. Ось тепер основна моя така мета статична – цю книжку кінець кінцем випустити і подарувати освіті і закладам культури Закарпаття до свята вже першого дзвоника. Діти – наше майбутнє, а відповідно вкладати в них потрібно тільки найкраще, каже поет, та сподівається на підтримку небайдужих.